Спойлер. На двигуні К9К 1.5 DCI провернуло вкладиші. Привіт! Як ти зрозумів, це мій К9К і в нього провернуло вкладиші, через що його заклинило. Ну і що скажеш ти? Цю проблему всі знають, з цією проблемою всі живуть, міняють вкладиші і все нормально. Але є один нюанс. І навіть не один. Давай я тобі розповім. По-перше, це більше стосується тих двигунів, які були виготовлені до 2009 року. По-друге, це проблема великих міжсервісних інтервалів, а саме 30 тисяч кілометрів. Виробнику все одно, скільки проїде автомобіль після гарантійного терміну. І оцей К9К, в принципі, він мільйонник. Якщо за ним доглядати, якщо в нього лити нормальну моторну оливу і вчасно це робити, він спокійно проїде мільйон. Мій помер на пробігу 500 000. 500 000 кілометрів для дизельного двигуна, який всі вважають ненадійним. Ну, такий собі варіант, я вважаю, ненадійного двигуна. Що стало причиною провороту вкладишів в моєму двигуні? Далі у відео я тобі покажу, як я його розбирав, як я дивився, що стало саме причиною цього. Але, як сказали мені, що в мене померла турбіна, і ця померла турбіна висосала з двигуна приблизно від 2,5 до 3 літрів моторної оливи. І саме через це і сталося це масляне голодання. Чесно кажучи, я давно хотів розібрати двигун. В мене аж чесалися руки. Але я хотів це зробити не в такий спосіб, і я хотів розібрати не двигун зі свого автомобіля, а який-небудь інший. Але маємо, що маємо. І перше, що я знімаю, це головка клапанів. Зверху все нормально, є невеликий масляний наліт, але нічого критичного зверху я не бачу. Все, в принципі, в більш-менш достойному стані, як на пробіг 500 000 кілометрів. Єдиний мінус, який був у цій розборці, це моя травмована ліва рука. Я нею майже нічого не можу робити наразі. Тому навіть просто відкрутити щось, що дуже гарно затягнуто, для мене було проблемою. На щастя, в мене під рукою був ударний шурупокрут. Реально класна штука. Не знав, де його можна використати, і ось нарешті прийшов його час. Наступними виймаю стакани. Вони теж в нормальному стані, блищать, виймати їх краще магнітом. Це оптимальний варіант. Наступною була помпа. Тримається вона на 5 гвинтах, викручується більш-менш нормально. Мені один раз промивали систему охолодження, але все одно всередині помпи я виявив трохи бруду. Дуже схоже на накип, який утворився через підігрівання антифризу. Тими самими свічами розжарювання. Помпу я міняв 30 тисяч кілометрів назад, і вона в гарному стані. Далі мені довелося перевернути двигун, тому що в мене не було головок для того, щоб викрутити болти зверху. Болти на піддоні просто так не піддавалися, і мені довелося використовувати рідкий ключ для того, щоб їх викрутити, навіть за допомогою ударного шурупокруту. Але, на щастя, техніка все ж таки перемогла. Потихеньку, один за одним, болти піддавалися. Двигун зі сторони турбіни був повністю залитий моторною оливою. Як бачиш, її тут дуже багато. І ось нарешті я знімаю піддон. Друга рука мені тут точно не завадила б. Знявши піддон і зазирнувши всередину, мені все стало на свої місця. Я побачив ось такі шматочки металу, які були розкидані по всьому двигуну. Оці шматочки – це залишки вкладишів, які провернулися. Точніше, часточки цих вкладишів.
І ось тут я побачив, чому двигун заклинило. Головним винуватцем був шмат металу, який застряг між шатуном і колінвалом. Ну і кілька слів про ціпок маслонасосу. Виглядає он ось так. 500 000 кілометрів. Так розтягнутий, але не перескочить. Хоча стан, ну скажімо так, задовільний. На 3. Зайвих звуків не видавав, а значить, ще трохи походив би. Дуже пощастило, що маленькі часточки металу, якими просто кишить піддон, не потрапили далі в систему, а залишились безпосередньо в самому піддоні. Ну і ще одна цікава річ, яку помітив. Ось це залишки горілої моторної оливи. Тобто температура була така висока, що моторна олива просто почала горіти. Принаймні на цьому шатуні. Далі були танці з бубнами, щоб відкрутити і подивитися хоча б на один вкладиш. Дістати мені вдалося тільки 3 пари вкладишів. 2 провернуло, як отут, і на наступному так само. А 3 була нормальна. Ось видно, що вкладиші провернуті. Ось так воно виглядає. Як вже казав, завдяки фільтру сіточці на маслонасосі в нього нічого не попало. І нічого не рознеслося по системі. Як бачиш, всередині чисто і окрім моторної оливи нічого немає. А це вкладиші, які теж працювали без моторної оливи, але вижили, їх не провернуло. Оце один, оце інший. Видно, що вони працювали без моторної оливи, але все одно їх не провернуло. Ну, а цей взагалі. Оце, до речі, я просто діставав його невдало трохи. Не знаю, чи це оригінальний, скоріш за все так. Це ще оригінал стоїть 11-го року. Тобто, в моєму випадку проблемою двигуна став не сам двигун, а навісне обладнання, яке прикінчило його. Я проїхав на ньому особисто 30 тисяч кілометрів, трохи більше, ніж за рік. До мене ще проїхали 470 тисяч. Тобто 500 000 кілометрів. Він би й далі їхав, якби не оця от погана моя турбіна. Трохи про турбіну. Ось так вона виглядала. Тобто вона була уся в моторній оливі. Двигун так само зі сторони турбіни був у моторній оливі. І коли я взяв до рук цю свою турбіну, я зробив те, що роблять люди, коли перевіряють її. Тобто вони перевіряють люфти на крильчатці. Поперечний і продольний. І оці люфти були не те, що мінімальними. Їх майже не було. У мене було в думках зняти турбіну і перевірити її настільки, наскільки я це зможу зробити. І всі, хто рекомендують перевіряти турбіни отак от руками, тобто просто перевіряється люфт. І якби я навіть її зняв і перевірив, воно б не показало мені якусь проблему всередині самої турбіни. По факту мені замінили, я не став брати нову турбіну, я відремонтував свою турбіну і мені віддали просто отакий от пакет запчастин. У мене половина турбіни зараз нова. Тобто оця проблема, її можна діагностувати виключно, якщо ти візьмеш свою турбіну і здаш на стенд. І якщо в тебе вже нормальний пробіг, якщо ти розумієш, що можливо щось там може бути, я не можу тобі рекомендувати зняти і здати турбіну на перевірку, але в принципі оця от процедура, якщо знову ж таки автомобіль в тебе вже досить великий проміжок часу, вона все ж таки допоможе
твоєму двигуну прожити довше. Ну і кілька заключних слів. По двигуну стружку мені погнало тільки у нижній частині двигуна, тобто у верхній частині було все нормально. Допомогло те, що на масляному насосі є спеціальний фільтр, який затримав всі компоненти, всю стружку саме у нижній частині. Якби воно все полізло ще й догори, ну було б печально. А так, по факту, ти бачиш, що зверху більш-менш все нормально. Я ще хочу його дорозбирати повністю, але для того мені все ж таки буде потрібна моя ліва рука, і коли вона трохи загоїться, я вже зможу це зробити, сподіваюся. І дістати все. А так, мотор класний. Те, що там кажуть про вкладиші, стан вкладишів, до речі, теж він навіть кращий за ті вкладиші, що я бачив, коли люди міняли їх на пробігу там 250-300 тисяч, і там вони виглядали набагато гірше. Знову ж таки, все залежить від того, як часто ти міняєш моторну оливу. Міняй її за мотор-годинами. Просто діли відстань, яку ти проїхав, на середню швидкість, з якою ти проїхав цю відстань. 250 мотор-годин і міняй моторну оливу. Це допоможе тобі зекономити потім на заміні двигуна. До речі, свій двигун я не ремонтував, я просто купив ідентичний з артикулом 836, тобто в мене був 782, зараз у мене сам блок стоїть 836. Навісне обладнання залишилося моє, тобто просто його зняли, на новий повісили і поставили назад. Прошивати нічого не потрібно. Так, звичайно, це стало мені у копієчку, але це не так критично. І коли я брав автомобіль з пробігом 470 тисяч, я розумів, що рано чи пізно мені доведеться в нього трохи вкласти грошей. Хоч я його і перевіряв. Так чи інакше, будь-який вживаний автомобіль – це лотерея. Навіть сучасні автомобілі 19-21 року, в них іноді буває більше проблем, ніж у автомобіля, який 10-15 року. Дякую за те, що подивився це відео. Буду тобі вдячний за лайк і якщо підпишешся на канал. Бувай!